Вітаю вас у студії першого автомобільного. Ви дивитесь програму «Мобільний автоадвокат». Для вас працюють я, Юлія Саламатіна, правозахисник Володимир Караваєв. Добрий вечір. Добрий вечір. А також гість нашої студії. Дуже раді вас вітати. Володимир Володимирович Резніков, полковник міліції, заступник начальника департаменту ДАІ МВС України. Добрий вечір. Добрий вечір. Раді вас бачити. Сьогодні у нас дві невеличкі теми. По-перше, ми завершимо тему стосовно того, що депутати збільшили штрафи за керування у нетверезому вигляді, а також пан Володимир буде ділитись з нами досвідом, закордонним досвідом стосовно фото та відеофіксації. Якщо у вас є питання, будь ласка, телефонуйте 206-56-60, код Києва 044, а також ставте свої питання у соціальних мережах Facebook, Twitter та Контакт. Усі посилання ви знайдете на сторінці odinauto.tv. А тож пропоную перейти до нашої теми. На жаль, минулої середи вас не було, а ви були у відрядженні. Ми з паном Володимиром спілкувалися стосовно теми підвищення штрафів за водіння, за керування у нетверезому вигляді. Але нам цікаво ваше бачення, чи правильно це. Потім я перейду до питань наших глядачів. Юля, ну, мені так само, на жаль, не було можливості подивитись про що говорили передачу, да, тому я сподіваюся, що я знайду можливість, використовуючи через інтернет, подивитись минулу передачу. Нічого якщо поганого не казали. Я сподіваюся, я впевнений, що так воно і було. Але якщо говорити про моє ставлення до того, яким чином впливає на ріст аварійності, на правову поведінку, на культуру водіння автомобіля, підвищення штрафних санкцій за окремі види правопорушень, то я переконаний, що будь-яке підвищення, якщо це стосується грубих порушень правил дорожнього руху, підвищення штрафних санкцій, тобто збільшення економічного впливу тиску на водія-порушника або на пішохода, або змінення способу фіксації правопорушення, впливає позитивно на культуру поведінки як водія, так і пішохода. І навпаки, як тільки відбувається лібералізація в цьому напрямку, то, на жаль, так в Україні відбувається. Ми спостерігаємо зростання кількості автопригод, спостерігаємо зростання кількості порушень правил дорожнього руху. Тобто тільки жорстокі методи? Я вважаю, що вони жорстокі. Я вважаю, методи повинні бути доцільними, вони повинні бути логічними і вони повинні бути позитивними. Пане Володимире, вже пройшов тиждень. Може, вам щось пишуть автомобілісти, чи є якась думка? Я знаю, що багато за, багато проти. Дуже різні. В основному всі сприймають положительно цю інформацію. І в основному ж більшість водителів, які посещають наш сайт. Це ті, хто не п'є, да, за кермом. Люди є різні. Я ж не можу заглядувати в думку кожному посетителю сайту. Поэтому, обобщая вот как бы пожелания, мнения, я могу высказать такое общее, что при том, что поддерживается такая инициатива законодательная, высказывается опасение и одновременно пожелание, что да, это можно делать, но при этом желательно усилить ответственностью должностных лиц госавтоинспекции, которые пока что еще, к сожалению, позволяют себе иногда фальсифицировать обстоятельства, при которых происходит проверка водителей. Когда абсолютно трезвый водитель может стать пьяным, к сожалению, такие случаи известны. Там, вплоть до уголовной ответственности, я попытаюсь даже вспомнить дословно это предложение, что ответственность должна быть такова, что у сотрудника ГАИ даже мысль не посетила его голову о том, что можно либо нужно фальсифицировать обстоятельства этого дела. Ось такий голос країни у нас. А чи будуть збільшувати відповідальність? Так, передбачено законопроектом, законом, який вже прийнято в Верховній Раді, передбачено збільшення відповідальності, а саме штрафних санкцій, штраф у вигляді збільшено до 5100 гривень, зараз максимальний штраф у нас 3400 гривень, значить збільшена штрафна санкція, збільшена стягнення у вигляді дієвого способу впливу на водіїв-порушників. Ну, як на мою думку,
той вид стягнення як громадська робота, який існував в цій статті, він якраз давав можливість в окремих випадках уникати водіям-порушникам, які вже були засуджені судом і було підтверджено вироком суду, що вони дійсно чинили правопорушення, але це їм давало можливості уникати реального покарання за вчинене небезпечне порушення. Я переконаний, що керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння – це саме небезпечний вид правопорушення. Тому поділяю думку тих глядачів, які кажуть про те, що треба збільшувати за такий вид правопорушення штрафні санкції. І поділяю думку Володимира стосовно того, що треба зробити так, щоб не було можливо фальсифікувати дії водіїв, щоб співробітники ДАІ не мали ні морального права, ні фізичного права займатися фальсифікаціями. А для цього треба говорити в тому числі і про зміни нормативних актів, законодавчих актів, і в тому числі обов'язково говорити про те, щоб співробітники міліції під час здійснення таких функцій, коли вони проводять огляд на стан сп'яніння, використовували лише достовірну, досконалу, непідкупну таку техніку, яка б не дозволяла їм займатися фальсифікаціями. Це єдиний вихід з тої ситуації, і тоді ми вже закінчимо розмову про фальсифікації, тому що це буде фізично неможливо. Тому я за такий спосіб. Владимир Владимирович, если говорить о конкретном случае, который буквально сегодня мы разбирали, прибор, ну, вроде как нормальный, драгер, да, известный, сертифицированный прибор, вроде бы как все делается по законной процедуре, но ситуация выглядит таким образом, что достаются неизвестно откуда абсолютно грязные мундштуки, водитель отказывается, ему предлагают приехать в больницу, он приезжает в больницу, там достаются точно такие мундштуки. Водитель в итоге говорит, что я просто отказываюсь сдуть вот эти грязные непонятные какие-то приборы. Но все дело было оформлено таким образом, что водитель отказался проходить. Абсолютно верно. Это є порушення процедури, тому що і ви знаєте, і повинна Юля про це знати, і наші глядачі, що процедура проходження медичного огляду проводиться обов'язково з залученням двох свідків. Так. Ці два свідка це якраз та страховка від протиправної поведінки чи то водія-порушника, чи від протиправної поведінки міліціонера, який захоче займатися маніпуляціями. Саме залучення двох свідків – це є вимога законодавства. Це вже якась гарантія. Без залучення двох свідків, коли вони повинні бути на місці під час проведення огляду, взагалі неможливо цей протокол складати. Тому процедура або відмова від проходження медичного огляду в якості ухилення, або проходження медичного огляду з використанням прилади Драгер, обов'язково залучення двох свідків. Про це знає кожен співробітник міліції, і якщо це не робиться, то порушується процедура. Як наслідок, нікчемним є взагалі подія порушення. Там були свідки чи не було? Чи ви не знаєте? К сожалению, подробности мне неизвестно. Единственный вопрос, который я задавал, есть ли у вас какие-либо доказательства вот таких незаконных действий? Водитель был один. А вот насчет свидетелей действительно не задал вопрос. Це запорука. Запорука справедливості, запорука того, що один не зможе уникнути, а будь-який інший, чи то міліціонер, чи то водій, займатися неправомірними діями під час цього документування. Тому я прагну до того, щоб ми були відкриті. Саме через те, і наполягали, вносили зміни до наших наказів, саме наявних цих свідків, це достатні докази і підтримка для обох, чи для міліціонера, чи для водія. А якщо одразу порушуються нормативні правила, може телефонувати на гарячу лінію? Звичайно, ми не забороняємо, ми навпаки про це кажемо завжди. І така можливість є, і громадяни до нас звертаються. Я ще раз наголошую, що будь-яке звернення, яке надходить до департаменту ДАІ, чи до територіального підрозділу управління ДАІ, у нас є мовні реєстратори, цей телефонний дзвінок записується, потім проводиться розбор, в тому числі використовуючи записи, які ми аналізуємо щоденно. А потім робимо висновки по окремим співробітникам міліції. І в тому числі приймаємо рішення в пользу водіїв, захищаючи їх права, в тому разі, коли вони порушували співробітниками міліції. У вас є ще якісь питання стосовно цієї теми? Поки ні. Тоді можемо переходити до нашої основної на сьогодні теми – це фото та відеофіксація. Пане Володимире, ви буваєте за кордоном, з вами ваші колеги діляться досвідом. Ми хочемо, щоб ви нашим телеглядачам також розказали про принципи роботи системи. У нас є фото, відео, ми будемо протягом нашої розмови показувати вам. Тож, пропоную вам розпочати.
Це актуально, дякую, завжди. Ну, це не тільки актуально для мене, це актуально для країни. Тому що я завжди наголошував, що саме фотофіксація порушень правил дорожнього руху – це є єдиний цивілізований, захищений, 100% справедливий спосіб виявлення правопорушень. Це є самий дієвий механізм, коли порушник не може порушувати через те, що його дії будуть фіксуватися, незалежною технікою, стаціонарною технікою, без впливу на міліціонера, чи з впливом міліціонера, незалежно від того, порушив, будеш нести відповідальність. Тобто реальний стримуючий фактор, реальний принцип невідворотності покарання, він працює і він зберігає життя людей. Якщо говорити про світовий досвід, я сподіваюся, що мене підтримає Володимир. Я думаю, що Україні треба працювати в цьому напрямку. Ми хочемо, щоб ми були цивілізованою державою. Нам треба зберігати життя людей, життя наших громадян, життя іноземців. Тому саме фотофіксація, запровадження фотофіксації в Україні дасть можливість в Україні зберегти щороку після її введення до 20% життів тих громадян, чи водіїв, чи пішоходів. Тому що фотофіксація діє як стримуючий фактор. Це є реальна загроза для реальних порушників і захисний механізм, захисний шолом для тих водіїв, які не порушують правила. Якщо говорити про європейський досвід чи про досвід інших країн, то мені подобається, ну, наприклад, та ситуація, яка працює в країнах Азії. Ну, ви знаєте, що досить потужними темпами розвивається, в тому числі, економіка, ну, наприклад, Китаю. Да? Вони пішли трохи по іншому шляху. Вони використовують таку техніку, яка дозволяє фіксувати майже все. Знімаються окремі ділянки доріг, знімаються перехрестя, знімаються покази з пішохідних доріжок, знімаються покази з площі, з майданів, з окремих в'їздів, виїздів. Тобто йде така собі, ну, хочете, нехай це буде тотальне відеоспостереження, але завдяки тому відеоспостереженню вдається різко зменшити рівень злочинності на дорогах, вулицях. Законослухняні всі стають. Зростає відчуття небезпеки, коли людина знаходиться в такому місці, де він знає, що будь-кому, якщо він буде вчиняти протиправні дії, це з рук не зійде. Тому що все буде знято, і потім, як доказ в суді, це буде доведено і буде прийнято законне рішення. І саме використовуючи таку техніку, як, наприклад, в Китаї, як пішов в Китай по такому шляху, там, де є можливість встановлювати велику кількість камер, ну, такі міста великі, там як Жіншень. Багато людей, але є багато, велика кількість транспорту, великі транспортні потоки, дуже велика кількість, в тому числі, потужних перехрестей, де треба контролювати рух, не використовуючи людину, а використовуючи техніку. Але всі рухаються як годинник чітко. Ми були у Шанхаї, і всі рухаються червоний-червоний, всі стоять зелений, всі одночасно поїхали. Не так, як у нас. Тому що це вже є досвід того, що людина знає, якщо вона порушує, то його дії, які є порушення, будуть зафіксовані, і він отримує штраф. Через те він не хоче отримувати зайвий штраф, тому він і не порушує. Але ж основна вимога до такої техніки, до встановлення таких місць, це обов'язково повинна бути інформатизація з боку держави або з боку правоохоронних систем до громадян, до водіїв. Тобто треба перед місцем встановлення таких комплексів чи місць встановлення обов'язково мати попереджувальні знаки, що він під'їжджає, наприклад, до окремої ділянки і він бачить, що ця ділянка буде контролюватися радаром. Тобто людина усвідомлена, вона знає про те, що не треба порушувати, її попереджають. Якщо він навмисно попереджає, то вибачте, нехай платить штраф, чому ні? Так? Якщо говорити про країни Європи, то європейські країни, вони працюють дещо в різних координатах з азіатськими країнами, вони пішли трохи іншим шляхом. Немає такої масовості, як, наприклад, це в Китаї. Ну, наприклад, Голландії, то, до речі, ця країна, якщо говорити про саму фотофіксацію, то є країна засновником взагалі фотофіксації в Європі. Саме через те, що засновник цієї компанії, коли він займався автоспортом, і він завжди хвилювався тою проблемою, що... Ось ми зараз показуємо невеличкі... Ну, це якраз приклади такої техніки, яка встановлюється на перехрестях, на окремих ділянках доріг. Це перші радари, які фіксували порушення швидкості.
швидкості. До речі, це було в 54-му році. Це перший радар, який був розроблений в поліцейському варіанті. Поліцейський на мотоциклі під'їжджав, приєднувався до мережі і таким чином контролював дорожній рух. В 66-му році в Голландії було вперше в світі започаткована фотофіксація порушень правил дорожнього руху, проїзд на червоне світло, коли фіксувалось на годиннику час конкретного місця. І таким чином подія, яка відбувалася, мала як доказ судді, тому що на годиннику було видно дату, час, місце вчинення правопорушення. Таким чином доводилась провина особи в судах. Зараз в тій ж самій Голландії використовується дещо інший спосіб. Ну, техніка пішла вперед, потужно розвивається, в тому числі відійшли від аналогових або негативних носіїв інформації, я маю на увазі фотоплівку. Хоча в окремих випадках ще використовується, досі використовується фотоплівка як доказ, на яку надходить інформація. То от якраз приклади... Немає фотошопу. Немає фотошопу, тому що ніхто цим не займається. Але використання комп'ютерної техніки, та, яка дозволяє фіксувати порушення, а потім її надсилати до окремих центрів, де вона обробляється, і приймати рішення, це якраз запорука того, що ніхто не має права в цю інформацію втручатися, ніхто не має права маніпулювати. Це означає, що факт правопорушення буде доведено до логічного завершення. І як наслідок, це попливає позитивно на те, що людина не буде порушувати. Я говорив і повторюю ще раз, задача держави зробити так, щоб порушувати було економічно незручно. І задача держави в тому, щоб люди, наші громадяни, довіряли тому, що фотофіксація буде працювати, і будь-хто, чи то поліцейський, чи то звичайна людина, чи то службовець, він понесе відповідальність. Лише в тому разі буде довіра населення. Ми повинні зараз так зробити. До речі, що має відбувати? Що, я не знаю, що має статись, щоб усі почали довіряти там, державним чиновникам, я не знаю, люди прості. Ну, на даному етапі... У нас просто така вже ментальність. Ви знаєте, саме для того ми зараз і хочемо, поки у нас є час, поки нема закону про фотофіксацію, ми випробовуємо різного роду техніку, яка дозволяла б нам з'ясувати, що в Україні буде більш надійніше або буде більш доцільніше. Чому будуть люди більше довіряти? Так, ми таку техніку випробовуємо, вона працює в тому числі на окремих перехрестях в місті Києві. Різного роду виробники, з різною концепцією, з різною філософією, з різною технікою, з різними можливостями. Але будь-яка техніка, яка зараз використовується, як пілотний проєкт, показує, що досить висока інтенсивність порушень, на жаль, в Україні. Висока. Ми зараз перейдемо до цього пункту. А розкажіть також стосовно закордонного досвіду, чи є там попереджувальні знаки, чи плануються вони у нас? Ось я знаю, є там секційний контроль. Ну, якщо говорити про попереджувальні знаки, то є обов'язкова вимога. Людина, коли рухається автомобілем, він знає, що ділянка дороги контролюється, тому що встановлюється відповідний дорожній знак. Де треба скинути швидкість? Обов'язково. Досить цікаво, європейські країни використовують так званий секційний контроль. Цей секційний контроль стосується, ну, наприклад, автобанів. Коли на окремій ділянці, ну це нехай буде секція, відстань від одної секції до іншої становить близько 3 кілометрів. Тобто людина, в'їжджаючи в цю секцію, над секцією знаходиться, над кожною полосою знаходиться радар, який фіксує автомобіль в момент в'їзду на цю ділянку. І на протязі 3 кілометрів, коли він виїжджає з цієї секції, камера знову знімає його і фіксує моментальну швидкість. А потім ще вираховується середня швидкість, яку він проїхав через 3 кілометри. Це система для нас. І таким чином... Зафіксувати на їзді в Київ, а потім на виїзді з Києва. Показателі будуть великолепні. Ну, по місту Києву, на жаль, це не вдасться, так, як ви хочете, Володимир, зробити. Але спочатку треба автобан. Як на мою думку, це більше буде працювати якраз в тих містах, де міжнародні дороги проходять через населені пункти. Коли людина, в'їжджаючи в окремому місті, він знає, що, наприклад, встановлена камера біля, ну, наприклад, біля цього будиночку, він тут не порушує, а потім він дає можливість собі набрати швидкість недозволену. То якраз використання середньої швидкості в таких містах змусить його, постійно рухаючись цією дорогою через населений пункт, через селище, не перевищувати безпечну швидкість. Це як дієвий спосіб буде працювати. Владимир Владимирович, Юрочка, позвольте, я вам вопрос задам. Вот ви сказали, що різна філософія, да, в різних странах, і подчеркнули, що, коли Юля задала вопрос,
обязательно ли стоит знак, который предупреждает о том, что там камера видеофиксации? Да, вы еще подчеркнули, что да, это и философия. Обязательно, если стоит камера, то стоит и знак. А что вам подсказывает ваша интуиция? Возможно ли у нас ситуация, при которой у нас будут стоять знаки, но камеры стоять не будут? Ведь просто мы уже имеем аналогичную ситуацию с теми же самыми системами... Трукам, где у нас установлены. Гарпун. Гарпун, да. Когда боксы устанавливаются, то есть водители вроде как считают, что там есть гарпун, на самом деле его нет. Учитывая экономическую ситуацию, мне моя интуиция подсказывает, что такое вполне возможно. И вот эта философия, она может быть просто изначально испортить доверие водителей к этим системам. Знак стоит, но камеры нет. Или наоборот, камера все стоит, знака нет. Да, это вот, да, вот вы разных самых разных філософії. Я сподіваюся, що водій, який рухається населеним пунктом, якщо це місто Київ, то він чітко знає, що дозволена максимальна швидкість в місті Києві становить 60 км на годину. Тому в місті Києві встановлювати додаткові знаки інформаційні про те, що буде відеоконтроль, недоцільно. Це якраз доцільно використовувати на автошляхах, на дорогах державного значення, на автострадах, там, де дорога проходить через населений пункт, і людину треба заздалегідь попередити, щоб він, в'їжджаючи в цей населений пункт, не перевищував швидкість. Саме в таких містах обов'язково треба виконувати таку вимогу. В містах, населених пунктах великих, де постійно знаходиться межа міста, людина знає, що він так перебуває в місті. Він знає, що швидкість не дозволено перевищувати, тому використовувати дорожні знаки, в тому числі з точки зору економічної доцільності, неефективно. Погодьтеся. Це кошти, ну, да, це есть, державні кошти. Получається, це кошти... що камери будуть стояти там, в тих містах, о яких водителі можуть і не знати. Камери... І вони можуть навіть переміщатися, ці камери. Мета будь-якої камери – це повинен бути реальний стримуючий фактор. Якщо у нас є необхідність контролювати швидкість на окремому перехресті або контролювати, як проїжджає на червоний чи не проїжджає, то там треба камеру встановлювати. В місті Києві або в будь-якому мегаполісі це ще буде необхідно робити в тих містах, де вулиця запаркована транспортними засобами і як наслідок не можна проїхати ні водіям, ні автомобілям, ті, які надають аварійну допомогу, ні транспортним засобам загального користування, автобусам чи тролейбусам. Тому не можна залишати свій автомобіль в тому місті, і там повинна така дія, хто водія, який буде його залишати, повинна бути контролюватися камерою. Саме в тому місці треба буде, щоб працювала фотофіксація. Чи то в автомобільному варіанті, як це можливо, чи то буде стаціонарна техніка. Ну, я так понял, что мы сегодня посмотрим какие-то эксклюзивные кадры с тех Але систем. Але це вже буде в другій частині, тому да. Що зараз буквально... Сих систем я хвилин... тоже не видел, но знаю, что эти кадры уже я здесь. Я думаю, вам сподобать. Скажите, будь ласка, а за кордоном взагалі відсутні інспектори на дорозі? Ну чому? Інспектори на дорозі з'являються, але вони з'являються але саме тоді, коли або проводиться спеціальна операція. Ну, наприклад, це може використовуватись інспекторський склад для проведення операції фільтр так званої, коли всі транспортні засоби зупиняються на предмет перевірки, чи перебуває водій в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Але це заздалегідь спланована така масова акція, коли зупиняються всі транспортні засоби, фільтруючи його. Або співробітники поліції з'являються в тому місці, де реально потрібна допомога. Трапилось ДТП, чи трапився злочин. Там реально з'являється терміново співробітник поліції, який надає кваліфіковану допомогу. Саме по такому способу плануємо іти і ми. Співробітники міліції повинні бути там, де реально треба або надавати допомогу, або реально припиняти правопорушення. Які у вас ще питання стосовно закордонного досвіду є до пана Володимира? Чи може вам пишуть більше все ж таки на сайті наші глядачі? Все діло в тому, що я от з радістю восприйняв інформацію, коли приїхав сюди, узнав о тому, що ми увидимо першими ті кадри з тих систем фотофіксації, які зараз тестуються. Я ж правильно зрозумів, так? Так. После рекламы мы эти кадры увидим. На самом-то деле разговоры идут, и разговоров идет много, но пока еще никто не знает, что это за системы, что они позволяют. Поэтому я с нетерпением буду ждать окончания рекламного блока для того, чтобы посмотреть. Возможно, потом возникнут какие-то вопросы, и во всяком случае уже будет понятно, что примерно ожидать водителям. Потому что пока и закона толком никто не видел, и мы не знаем, какой закон будет принят, и мы не знаем ничего об этих системах. Поэтому ждем с нетерпением этих кадров. Так не перемикайтесь, дочекайтесь другой частины.